Аби лікуватися в обласному центрі, дозволили розподіл своєї медичної субвенції. Жителі Баранинської ТГ та ЧОПа вирішили лікуватися в Ужгороді на законних підставах, адже запропонували розподілити між медичними закладами краєвої столиці кошти медичної субвенції. Субвенцію сьогодні ми прийняли, це медична субвенція, яка поступить на рахунок Ужгородської міської ради, це Баранинська об'єднана територіальна громада. Це порядку 4 900 000 за обслуговування мешканців цієї громади у всіх медичних закладах нашого міста. І також субвенція десь порядку 2 000 000, це субвенція міста ЧОП, також на обслуговування без виключення у всіх закладах нашого міста мешканців міста ЧОП. Підтримали і проект програми економічного і соціального розвитку Ужгорода на 2019 рік. Насамперед передбачили кошти на капітальні ремонти, покриття по вулиць Можайській, Шумній, Собранецькій, Гагаріна, площі Петефі та інших. Ми також плануємо закупити нову комунальну техніку для нашого комунального підприємства «КШЕП». Плануємо закупити нові автобуси для комунального підприємства, яке займається перевезенням пасажирів. Це все звичайно витрати. Крім того, члени виконкому ухвалили рішення про демонтаж самовільно встановлених у місті тимчасових споруд, власники яких просто вирішили не ускладнювати життя, та після відмови переукладати договір продовжили працювати у звичному режимі. Це вони не є окрасою міста, це вони такі занедбані в такому жалюгідному стані, звичайно, і більше того, жодної копійки до бюджету міста не сплачується. Що ж до скарг жителів на засніжені дороги та тротуари, то міський голова стверджує, прибирають цілодобово. Проте відразу прибрати сніг усюди просто неможливо. Ви розумієте, площа міста там майже 50 квадратних кілометрів. Представляєте, яку площу на всі ці площі одночасно прибрати всюди сніг? Неможливо. Візьміть приклад Австрії, Німеччини, де зараз там по добу стоять там паралізовані автошляхи, таке інше. У нас основні всі автошляхи розчищені, під'їзди до лікарні, до поліклінік, до перинатального центру, все працює.